Привіт, я Макс, це Бігус.Інфо. В Україні триває партієцид, партієпад. Нарешті під заборону потрапляють проросійські політичні партії. Ще всередині травня президент Володимир Зеленський підписав закон, який суттєво розширює палітру підстав для ліквідації політичних сил. І там тепер з'явилися глорифікація і підтримка окупантів. Закликаєш Путіна ввести війська? Прощайся зі своєю політичною силою. Процес вже йде, суди зносять одну партію за іншою. І загалом процес цей довгоочікуваний, процес цей правильний, але наскільки він дієвий? Скільки партій вже заборонили і якими є наслідки для конкретних політиків, які роками будували тут філіал Кремля? А ще цікаво, чому партію Шарія, здається, хочуть ліквідовувати вже вдруге. Говоримо про це з Ігорем Фещенком, аналітиком Руху Чесно, який, попри тотальну закритість, мужньо спостерігає за всіма цими судами. От заборонили ОПЗЖ. Що це означає? Що Бойка завтра закриють, Льовочкіна депортують, а Медведчука одразу передадуть Москві. Я маю на увазі, як пояснити, заборонили партію? Заборонили, і що далі? Що вона не може робити? Я не хотів би розчарувати. Тобто сама заборона, вона потрібна для того, щоб, з моєї перспективи, для того, щоб дати історичну, фактично, вже оцінку діяльності цієї політичної партії. І що діяльність такого, і фактично на майбутнє спрямувати меседж, що діяльність партій такого ідеологічного спрямування, якщо там була ідеологія, насправді, а не це не питання фінансове, що вони, що їм не місце в українській політиці. На практиці заборона, вона швидше яким символічним кроком, тому що все, що ми отримуємо від ліквідації партії, це запис в реєстрі Юросіб, що була колись така політична партія, її діяльність припинено. Все. Тобто для керівництва партії, для рядових членів партії, для представників цих партій в місцевих радах, а в ОПЗЖ їх є там більше 3000, і для їхніх представників в парламенті жодних наслідків станом на цей момент не буде. Скільки таких партій зараз, які вже заборонені, які ще мають заборонити? Заборонені вже 13 або 14, бо кожен день додається хтось новий. Буквально сьогодні додала ще одна партія, здається, Руська єдність, або якась така назва. І ще буде кілька судових засідань по успішній країні Клименка, ще буде один розгляд по партії Шарія, вона вже заборонена. Якщо партія, очевидно, не буде оскаржувати. Але є ще старіша минулорічна справа, пов'язана з махінаціями із з'їздом. Як це СБУ оцінює, що там були підроблені якісь документи. І там теж мова йде про заборону. Тобто потенційно це може бути одна партія, по якій одразу по двох справах прийнято рішення заборонити. Більшість цих партій пересічний громадянин просто не знає. Скільки відомих популярних партій зараз під забороною? 4 чи 5. Можемо рахувати, загинати на пальцях. В першу чергу, і першою під заборону пішов опозиційний блок. Друга – це партія Шарія. Третя – це партія Наші. Четверта – це ОПЗЖ. Мабуть, з таких цікавих. І є ще партії, які виборцю 35-40+, дуже відомі з історії. Це Соціалістична партія України, Прогресивна соціалістична партія України. За якими критеріями тепер можна заборонити політичну партію? Вона має зробити що? Окрім тих, які були до цього відомі, ті, які були... Тут насправді ж треба і згадати, які були до цього. Це посягання на територіальну цілісність, безпеку. Тобто, в принципі, якісь такі стандартні, цілком очевидні речі. Зміни, які внесли, власне, це в квітні, вони стосуються глорифікації, фактично, і виправдання дій Російської Федерації, ДНР, ЛНР, в лапках, очевидно. Я читав текст по партії «Наші», це партія Мураєва, за великим рахунком, і її забороняли через дописи Мураєва в своєму телеграм-каналі і на Фейсбуці. Ці висловлювання стали основою для того, щоб заборонити партію «Наші». Які ще кейси використовувалися в судах, що вони брали за основу для заборони? Найочевидніша історія, коли прям точно я розумію, що виправдано і достатньо обґрунтовано заборонили політичну партію, це блок Володимира Сальдо,
коли ти розумієш, хоч він і не є офіційно керівником політичної партії, але партія носить його ім'я, вона фактично йому підпорядкована. І тут доказів, я не знаю, це ж насправді оця рекордно розглянута в 30 хвилин справа, але, по-перше, він керує окупаційною владою в Херсонській області, по-друге, він дістав громадянство російське, і там він вже наговорив точно не на одну кримінальну справу, і, відповідно, тут достатньо легко було. Але є такі більш неочевидні приклади. Не пригадаю партії, тому що мені вже ці рішення змішалися в голові. Є випадок, коли чіплялися конкретно до дій колишнього керівника однієї з політичних партій. Він подає цілком, я б сказав, ідіотські електронні петиції там на сайті Президента України, на сайті Кабміну, і там що незаконно використовувати Збройні сили України там в боях на Сході, покарати Порошенка і Турчинова за щось там, закрити бактеріологічні лабораторії. Тобто риторика – це, в принципі, медведчуківська. Але він це робив як фізична особа. Тобто, він же ж не писав, що це петиція там політичної партії, або що я представляю політичну партію. Він це писав і подавав як фізична особа. І там у 2018 році він перестав бути керівником цієї політичної партії. Але фактично аргументація, основна частина аргументації по цій конкретній справі, вона була побудована саме на особі цієї людини. І правда, мені було дивно, коли суд не поставив перед Мін'юстом і СБУ питання, чи є достатньо підстав для ототожнення діяльності фізичної особи колишнього керівника цієї політичної партії і діяльності конкретно самої політичної партії. І насправді по більшості кейсах мова йде про оцінку висловлювань представників. Наприклад, Опозиційний блок. Мені здається, що це Опозиційний блок. Там згадувалася цитата стара Вадима Новинського, який входив в керівні органи фракції Опозиційний блок у парламенті. І там він події на сході України називав громадянською війною. Знову ж таки, висловлювання. Також конкретно по Опозиційному блоку там партії закидувалось те, що її представники на окупованих територіях ідуть на співпрацю з ворогом. Але там називалися буквально 3 людини. І я мушу сказати, що це, знову ж таки, звинувачення таке, я б сказав, слабке, тому що інших парламентських партій представники йдуть на співпрацю з ворогом. Навіть провладної партії, пропрезидентської чи президентської. Ковальов. В перший же ж приклад. І відповідно, наскільки це сильний аргумент, це суд оцінював. Як на мене, він недостатньо був сильний. Як на мене, взагалі, збір матеріалів був дуже поспіхом. Що було б класною доказовою базою? З Москви, з Кремля приходить пачка грошей українській партії, яка реалізує політику Кремля в Україні за ці гроші. Ми це знаходимо, ми це доводимо, це ідеальний доказ, партію забороняємо. Чи є хоч щось подібне в вже заборонених кейсах? Мені невідомо випадки підняття питання фінансування цих політичних партій в судовому процесі взагалі. І це одна з проблем. Це те, чому я вважаю доказову базу слабкою. Тому що коли ти пред'являєш партії тільки риторику окремих її представників, і дуже часто це навіть не були якісь статутні документи, не знаю, програми і так далі. Тут це дуже такий м'який ґрунт, трясовина, тому що завжди буде виникати питання, а де межа свободи висловлювань, а де вже твоя риторика – це робота на ворога. І тут дуже, тут в кого не запитай, будуть досить різні позиції. І таким сталевим аргументом за те, що ця людина говорила так, тому що їй давали гроші і їй давали якийсь меседж-бокс, що говорити, було б фінансування. І тут, як мінімум, по ОПЗЖ є що пред'являти. Тому що ми розуміємо, що в Медведчука опосередковано, яким бізнесом він володів в Росії. Журналісти довели, за яких обставин він цим бізнесом заволодів, і явно не в конкурентний спосіб за його собівартістю. Це мова йде і про нафтопереробний завод. Який горів. Який буквально кілька днів тому говорив. Ми розуміємо, це ж гроші це ж не подарунок йому до дня народження.
Це, очевидно, засіб для фінансування його політичної діяльності. І тут, ну, тим більше з можливостями там, Служби безпеки України можна було би обґрунтовано довести, що фінансувалося, опосередковано, фактично, і сприялося це урядом Росії. Ми ще побачимо судове рішення, але я припускаю, що там нічого подібного не буде. Плюс спосіб заборони закрито і поспіхом піднімає питання, а що буде, якщо в подальшому в рамках вже політичної боротьби з іншими політичними партіями спробують їх заборонити в той же спосіб. Ось це велике питання. І це великий ризик. Ти сказав про те, що позиція СБУ Мін'юсту. Як взагалі процес відбувається? Традиційно СБУ готує матеріали, Мін'юст ці матеріали отримує і подає їх, вже переправляє в суд. І тут можна там, в якихось моментах навіть поспівчувати Мін'юсту, тому що те, що вони говорять в суді, це ж матеріали СБУ. І ми зараз критикуємо за те, як відбуваються суди, які аргументи використовувалися, чи достатньо вони були сильні, чи достатньо їх було багато. І тут головний удар іде по Мін'юсту, хоча насправді вони озвучують матеріали СБУ. Законодавець дав Мін'юсту і суду місяць на розгляд такої справи. А коли в тебе їх там 1,5-2 десятки, ти розглядаєш, і фактично всі матеріали йдуть одномоментно, це як мінімум не дозволяє обдумано, розмірено прийняти рішення, розглянути, підготувати матеріали і так далі. Я думаю, що це деструктивна була правка до законодавства. Тобто нашу партію покарали через заяви якогось нашого члена, чи навіть керівника партії. Це виглядає так. Є оцей певний перелік партій, партія Шарія, Прогресивна соціалістична партія Вітренко і ОПЗЖ, які, ймовірно, будуть оскаржувати такі рішення. І тут ситуація така, що Верховний суд, швидше за все, буде розглядати лише ту доказову базу, яка розглядалася в першій інстанції. І тут я не беруся сказати, що там буде те саме рішення, що і в першій інстанції. І чим менша кількість аргументів, чим менша її якість цих аргументів і обґрунтованість, тим більше шансів, що ці політичні партії успішно оскаржуватимуть навіть в українських судах такі рішення. Іміджево це страшенно погано. Давай говорити навіть не про те, як це може теоретично виглядати. Можемо говорити про те, як насправді цей весь процес виглядає вже. І виглядає з провини 8-го апеляційного адміністративного суду міста Львів. Тому що абсолютна більшість справ розглядалися за закритими дверима. Я поїхав у Львів із наміром фізично там перебувати, буквально знімати це на свій телефон, що законодавство мені дозволяє. І нас протримали без надання пояснень на прохідній суду кілька годин, поки справу не розглянули. Вийшов представник суду, який навіть не був, власне, в приміщенні, де це все розглядалося, і сказав, що прийняли рішення, позов Мін'юсту задовільнили. Жодних деталей там по аргументах, нічого ми не знали. Але ситуація в тому, що нам не пояснювали, чому нас не допускають. При тому, що саме засідання, воно відкрите. Тобто ніхто не приймав окремих рішень, що там є державна таємниця, тому ми не можемо зробити засідання публічним. І потім почалися такі каруселі. Ми розкритикували те, як поводиться суд. І в понеділок, на наступний тиждень, нас вирішили допустити аж на 2 справи. Допустили. Але я маю таке відчуття, що суддям не сподобалось, як ми описали те, що відбувається на цьому суді, які аргументи були озвучені представниками Мін'юсту і СБУ. І на наступний день, коли розглядалися Шарій, коли мала розглядатися там партія Вітренко, коли мали розглядатися, не Шарій, а наші, і Сальдо, одразу на 5 засідань нас пакетом не пустили. Наскільки правильно я розумію, що цей механізм реально можна буде використовувати проти будь-якої політичної сили? Можна буде. Тут питання, чи наважаться на це, тому що є ж ініціативи. Я навіть не пам'ятаю, який депутат це запропонував, але, здається, це навіть законопроект вже зареєстрований, аби там заборонити балотуватися всім, хто коли-небудь мав стосунок до партії регіонів. А ми ж знаємо, хто до партії регіонів мав стосунок. І це стосується нам не тільки Петра Порошенка, а й там, наприклад, Олексія Гончаренка. І тут уже
наскільки виправдано це зараз робити і обмежувати їх в правах за те, що вони робили там 10 років тому, 20 років тому у випадку з Порошенком. Ну, я не знаю, але оці бажання когось, якісь або, як мінімум, такі медійні дивіденди схопити, а як максимум полегшити собі там політичне майбутнє і кар'єру в майбутньому і позбавити себе від критики когось. Ну, з чийогось боку. Ну, таке бажання точно буде. Єдине, що тут запобіжником буде, що це партії зубаті. Вони будуть захищатися у всі можливі способи. І юридично, і на вулиці, і в медіа. Тому, можливо, я сподіваюся, що принаймні не наважиться. Але спосіб, який забороняється проросійській партії, він цю таку модель, як можна діяти, раптом що він пропонує. Про хороше. Разом із забороною, і це прописано в судових рішеннях, має на користь держави відбиратися майно заборонених політичних партій. Що у них є і що в них вже конфіскували, по суті, ну або мають, відповідно до рішення суду, передати державі. Є приміщення офісне в партії Вітренко, прогресивної соціалістичної партії, на Хрещатику, в дуже рибному місці, в Києві. Гарний там будинок, там з внутрішнього двору вхід, це навіть не сторона Хрещатика, де шумно буде, там з вікон на внутрішнє приміщення. Я припускаю, що воно дуже коштовне, зважаючи на локацію. Воно невелике, воно там 60-70 метрів, але це Хрещатик, це локація, і воно по-любому буде коштувати дорого. Друга партія, в якої є нерухомість, це Соціалістична партія України. Це одна із найстаріших партій, там ще 91-го року реєстрації. І в неї є квартира в Чернівцях, в хорошому, гарному будиночку, такому історичному, я думаю, що довоєнному в сенсі не Другої світової, а Першої світової. В них є квартира в Миколаєві, в багатоповерхівці, але все ж таки там, здається, 80 чи 90 метрів, двохкімнатна чи трьохкімнатна квартира, це там вже непогано. В них є приміщення в Сумах, теж на 90 метрів, нежитлове, це якраз офісна, я так припускаю. І є ще якесь приміщення в Луганську. Ну, це теж класно. Десь переселенців можна поселити, десь можна її виставити, продати і в бюджет спрямувати ці гроші на соцвиплати. Тобто профіт буде. Ну, інша справа, що рішення, насправді, вони звучить дуже так серйозно. Майно, все майно, гроші, всі гроші, які були на рахунках, там вже позаморожували рахунки і так далі, але і тут в уяві одразу там каси політичних партій, навіть сотні мільйонів. Ми ж звикли, що вибори, це по-перше, зараз не вибори. І між виборами в партіях грошей немає. Навіть у великих парламентських, зазвичай. Так, якщо вони не починають за цю таку дочасну кампанію рекламну, а ніхто ж її зараз не веде, і відповідно грошей немає. Там, якщо в когось є, то там 300, 500, 700 гривень, які їм просто впадло було зняти, просто висять, та й висять, банк просто інколи знімає в якості там комісії за обслуговування рахунку. На твою думку, чи здатен ось цей процес заборони проросійських, поки що проросійських політичних партій, перемогти проросійські настрої, які все ще є місцями? Я думаю, що в першу чергу знеохочує голосувати за проросійські партії, чи існуючі, чи ті, які будуть в майбутньому. Я сподіваюся, що не буде, але раптом. І в першу чергу таким пігулкою проти цього є дії Російської Федерації. Тобто я думаю, що вони вже дуже багатьом людям прям дуже серйозно відбили бажання від голосування і від підтримки будь-чого від російської мови до, я не знаю, якоїсь інтеграції в ті всі їхні союзи. Я думаю, що це історія, яку ми пройдемо. Я переконаний, що залишиться все ще там невеличкий відсоток людей, які будуть ностальгувати і будуть підтримувати, але їхня стеля електоральна буде там на рівні кількох відсотків, і вони будуть такими фріками, по суті. Тобто шансів побачити посіпак Медведчука в наступному скликанні парламенту стає все менше? Є шанси, що в партії, які нам відомі як проукраїнські і проєвропейські, бажаючи залучити якомога більше коштів на свої виборчі кампанії, загалом на свою політичну діяльність, вони будуть допускати в свої ряди, в свої списки людей не за принципом переконань,
а за принципом, ну це його людина, він нас профінансував, треба. Ну просто так треба. Так просто ми ведемо діяльність, інакше не можна, тому що в нас не буде грошей. Ну, точно не візьмуть там в список якусь там проєвропейської партії там Юрія Бойка, але в Юрія Бойка там є мільярд помічників, і якийсь із них, якого більше підвішений язик, цілком може інтегруватися в діяльність будь-якої іншої політичної партії, якщо буде достатньо на це грошей. Є думка, що потрібен короткий висновок. Чи потрібно припиняти роботу проросійських політичних сил? Однозначно. Чи можна робити це якісніше? Я ні в якому разі не хочу підміняти з собою ні суд, ні Мін'юст, ні тим паче Службу безпеки України. Але є думка, що якщо ми хочемо бути все ж не кандидатом, а повноцінним членом ЄС, то так, це варто було б робити трішки якісніше. Але головне питання, воно ж навіть не в партіях. Бо це не партії кличуть Путіна, і це не партії аплодують освободітелям. Це роблять цілком конкретні політики. І для них ліквідація політичних сил, ну, так щось болюче, так щось неприємне, але ні, не вбивче. І ключове питання саме в доведенні вини цих людей. І ще важливо, не тягнути з покаранням.